Чорноморську зернову угоду буде продовжено ще на 2 місяці. Про це повідомив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. У своєму твіттері написав, що рішення було ухвалене зусиллями Туреччини, а також, цитую, «підтримкою інших наших російських друзів і внеском наших українських друзів». Кінець цитати. Ердоган зазначив, що російські друзі, це теж цитата, це не перешкоджатимуть виходу турецьких суден із портів Миколаїв і Ольвія. Турецький президент висловив сподівання, що побачить дні, коли війна між Росією і Україною закінчиться спочатку припиненням вогню, а потім миром. І подякував Путіну і Зеленському, а також генеральному секретареві ООН. Нагадаю, Чорноморську зернову ініціативу узгодили торік у липні у Стамбулі за посередництва ООН і Туреччини. Це дозволило експортувати агропродукцію з України до тих держав, які могли опинитися на межі голоду без українського збіжжя. Зерно вивозять попри тиск і перешкоди з боку Росії, хоча вона була однією із підписанток угоди. Але росіяни постійно намагаються ускладнити і затягнути процес перевірки суден, які везуть українське збіжжя та інші продукти. Хочу повідомити світові трохи гарних новин. Завдяки зусиллям нашої держави, завдяки підтримці від наших російських друзів і завдяки внеску наших українських друзів, Чорноморська зернова ініціатива продовжена іще на 2 місяці. Ми і надалі будемо докладати зусиль, аби усі умови угоди були виконані. І вона продовжилася і на наступний період. Українське МЗС оприлюднило деталі переговорів зі спецпредставником уряду Китаю Лі Хуеєм. Під час розмови міністр Дмитро Кулеба наголосив, що Україна не сприймає жодних пропозицій, які б передбачали втрату її територій або заморожування конфлікту. А також поінформував спецпредставника про принципи відновлення стійкого та справедливого миру, які мають ґрунтуватися на повазі до суверенітету і територіальної цілісності України. Візит Лі Хуея – це результат виконання домовленостей Володимира Зеленського та голови КНР Сі Цзіньпіня. Як раніше повідомляли, спецпосланець має обговорити політичне врегулювання війни. Членство України в НАТО підтримав парламент Естонії. Депутати закликали також до конкретних кроків у цьому напрямку. А саме до надання Україні запрошення вступу в Альянс. І уже на саміті у Вільнюсі сформулювати план дій. У заяві йдеться про те, що перемога над Росією і подальший вступ України в Альянс – це єдиний шлях до тривалого миру і безпеки демократичних країн Європи, а також до забезпечення світового порядку, заснованого на правилах. Схожі резолюції вже ухвалили Литва і Польща. Так, польський сенат вважає, що Вільнюський саміт має стати важливим етапом на шляху до вступу України в НАТО і потрібно застосувати досвід Фінляндії та Швеції. А Сейм Литви визначив цілі своєї держави на саміті у Вільнюсі, і це повна підтримка України практичними кроками. Висловився щодо планів на Вільнюський саміт і генсек НАТО. На думку Єнса Столтенберга, союзники мають узгодити багаторічну програму допомоги Україні та напрями відповідності військовим стандартам Альянсу. Чільник НАТО переконаний, що Україна приєднається до Альянсу, але після перемоги у війні з Росією. Заявку на вступ до НАТО у прискореному порядку Україна подала торік у вересні. День, коли помер 200-тисячний окупант. Про колосальні втрати Росії, яких вона не зазнавала, певно, під час війни Другої світової, і про жорсткі бої в Бахмуті, довкола якого триває поступове просування ЗСУ. Про визволену за добу територію і нові брехливі заяви російського міністерства нападу, які доступною мовою переклав ватажок вагнерівців Пригожин. Про міжнародну коаліцію винищувачів і пояснення від Німеччини та Великої Британії, чому вони не передаватимуть власних бойових літаків. І про неймовірний епізод із поля бою Донеччини, де секунди рятують бійців від неминучої смерті. Дивіться хроніку 448-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака.
Майже 15 місяців великої війни, яка почалася 9 років тому і триває століттями. І нова історична позначка. Збройні сили України ліквідували вже понад 200 тисяч окупантів. Щоби осягнути цю цифру, можна порівняти сукупні дані чисельності армії НАТО. Згідно з даними онлайн-ресурсу Global Firepower, лише ця цифра – це весь особовий склад зо півтора десятка країн Альянсу. Чи вплине така кількість втрат на мотивацію ворога? Адже ми воюємо з країною, населення якої понад утричі перевищує наше. А кремлівський карлик готовий на будь-що, аби втриматися у статусі тимчасово живого диктатора. Путін б'ється за своє фізичне виживання, і він буде робити усе можливе, щоб утримати владу. Він прекрасно усвідомлює, що крах воєнної кампанії в Україні може дорівнювати його фізичній смерті, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Тому якщо треба буде убити ще мільйон росіян, вони на це підуть. Такий їхній менталітет. Ще командувач 3-ї армії США на європейському ТВД у Другій світовій війні Джордж Патен зауважив: росіяни – варвари, котрі не шанують ні своє, ні чуже життя і хронічно хворі на алкоголізм. З того часу нічого не змінилося. Але й кількість втрат у ворога зростає. Якщо у перший місяць великої війни втрати росіян сягали кількох тисяч, то наприкінці 2022-го ці цифри вже перевищували 20 тисяч ліквідованих загарбників. І поки противник не жаліє свого рядового складу, на Бахмутському напрямку триває бій. У Міноборони кажуть, визволені в останні дні 20 квадратних кілометрів території довкола Бахмуту не втрачені. Триває поступове просування. Не дивлячись на те, що у нашого групування немає переваги над ворогом ні в засобах ураження, ні в живій силі, ми успішно проводимо і надалі оборонну операцію, завдаючи ворогу максимальних втрат, і навіть контратакуємо його. І за цю добу було також пройдено до 500 метрів нашими підрозділами на певних етапах Бахмутського фронту. А поки ЗСУ нищить і вагнерівців, і російських десантників, подекуди на дистанціях лише у кілька метрів, завчені ефемізми про нові вигідні рубежі вже звично видає кремлівський генштаб. І з ним уже також звично не погоджується ватажок першої тюремної армії світу Пригожин. В результате наступательных действий подразделений воздушно-десантных войск занят более выгодный рубеж обороны. К сожалению, те территории, которые ЧВК «Вагнер» месяцами отбивала у противника, в том числе в районе Клещеевки, которые утрачены на сегодняшний день, это называется теперь не съебал обосравшись, а занял более выгодный рубеж. Останній рубіж ворог займе, коли ЗСУ отримують усю необхідну для цього техніку. І поки британський прем'єр заявляє про контакти з колегою з Нідерландів задля створення міжнародної коаліції винищувачів, міністри оборони Німеччини та Великої Британії деталізують певні моменти. Наголошують, їх країни не можуть передати F-16, адже просто їх не мають. Однак готові працювати над усім необхідним, щоб омріяні українськими пілотами F-16 з'явилися в нашому небі якнайшвидше. Sehen wir diese Situation überhaupt nicht. Dabei an der Position hat sich auch nichts geändert. Ми не змінили свої позиції і не можемо грати активної ролі у такому альянсі чи коаліції. Ми не маємо ані можливостей для навчання пілотів, ані самих винищувачів. Зрештою, справа за Білим домом. Там вирішуватимуть, чи F-16 можна надавати і чи можливо пройти курс навчання керування ними. Але все це рішення, яке ухвалюється не в Берліні. У нас немає винищувачів F-16, і ми не збираємося задіювати винищувачі «Тайфун». Очевидно, можемо зробити свій внесок у навчання та підтримку, але знову ж таки із певними обмеженнями. Адже у нас немає пілотів F-16. Ми можемо робити те, що й робили. І Німеччина робила разом із нами у міжнародній координаційній групі донорів у Рамштайні. Отже, Борис має рацію. Білий дім вирішує, чи хочуть вони надати цю технологію.